Отець. Для мене як промінчик сонця в похмуру погоду. І для мене як зірка в темноті, яка вказує мені шлях. Ти як повітря, без якої я не можу жити. Ти вийдеш за мене? Так. In fondo un uomo che non ha freddo nel cuore né letto comando io ma tremo.